Свято Великодня символізує також очищення, оновлення, перемогу життя над смертю, перемогу світлого над темним. І що ми бачимо сьогодні на цьому святі, що все робиться з любов'ю. І це великий заповіт Страсного тижня – все робити з любов'ю і очищувати свої думки від поганого, і вірити у перемогу. Дорогі українці, шановні ірландські гості та всі гості нашого заходу, ми щиросердечно раді вітати вас сьогодні тут, на території Сенатра, в цей прекрасний сонячний день на нашому великодньому пікніку. Dear friends, dear Irish friends and dear Ukrainian friends, we are very happy to invite you here to be here on this beautiful grounds of Sinatra. And we would like to thank all the team of Kim, Ronan, Paul and everybody who is here involved in Sinatra for this beautiful opportunity to have this event on this grounds. Бажаємо всім гарного настрою, позитивних емоцій і всього-всього гарно, як то кажуть, зібрати кошечки і освятити. Пані Надя зараз ще слово скаже щодо рафл. Дівчатка, і ще вашої трошки уваги по писанкарству. Ми маємо сьогодні Наталочку для старших і Анастасія, яка буде, вона прилетіла з Лондона і трошки розкаже по писанкарству. Прошу, Анастасія. Добрий день. Дуже рада сьогодні тут приймати участь. Сподіваюся поділитися трішечки українською культурою. Вже 8 років я працюю вчителем мистецтв. Я працювала 8 років в Об'єднаних Арабських Еміратах і весь цей час викладала більш ніж для 50 різних національностей мистецтвом. Кожен рік ми проводили писанкарство і ділились культурою з різними культурами. І сьогодні я буду рада провести його в Ірландії вже в другий раз. Сподіваюсь, вам сподобається. My name is Anastasia and I worked for 8 years as an art teacher in the United Arab Emirates and I share Ukrainian culture through 50 different nationalities over there and today I will make a traditional workshop. If your kids are interested to take part, you're welcome. Thank you. Любі українці, хочу надати таке слово Ярославі. У нас сьогодні з підтримки Loud Local Development відбувається наш захід. Пані Ярослава, кілька слів. Дякую. Вітаю усіх. Дуже добре, що сьогодні гарна погода, що сьогодні така гарна організація. Дякуємо Асоціації українців в Ірландії за присвячений час, за турботу про всю нашу спільноту. Звичайно, наша організація також приєдналася до цього свята. Ми бачили, наскільки Асоціація українців в Ірландії хоче організувати гарне свято для всіх. Сподіваємося, все пройде чудово. Ви намалюєте гарні, розмалюєте гарно яєчко, писанки зробите гарненькі, і завтра підете їх посвятити і будете згадувати про сьогоднішній захід. Thank you everyone for coming and thank we are grateful for the Association of Ukrainians in the Republic of Ireland. For this celebration and that they made a huge effort to decorate everything, to organize everything. And of course, we are happy to be a part of it. And we are happy that there is a nice weather today. And we hope that you decorate your eggs well today. And tomorrow you can take them to the church and you will remember what the event we had today. And we hope everything will be great. І ще хочу додати одне, що о 3:15 для тих, кому замовляли автобус, хто приїхав на автобусі, автобус вас буде чекати назад. Не запізнюйтесь.
Дякую. Ще коротесеньке зауваження. З першої до другої години в нас буде також демонструватися стрічка сьогодні завдяки нашій Мішель, оператору, документальна стрічка «Паралелі». Хто не має бажання йти на тур, може пройти в банкетний зал і подивитися документальну стрічку. Дякуємо всім. Гарного настрою! Дорогі українці, дорогі гості нашого заходу, пані Марія не сказала надзвичайно приємну річ. Ви зможете тут скуштувати горнятку борщу, який вже готується з канапочкою. Це все продається. Гроші від продажу борщу, сувеніри, які займаються дівчатка, всі підуть на гуманітарні потреби України. Ви знаєте, що Асоціація українців в Ірландії опікується гуманітарними питаннями. І всі гроші, які ми збираємо, всі, що ви донатите, всі абсолютно йдуть на купівлю необхідних речей, на відправку вантажів. Ви це можете спостерігати. Постійно організація звітує. Також крім борщу, о котрій годині борщ, пані Марія? Через 15 хвилин. Через 15 хвилин. Чудово. І друге, ми також проводимо лотерею «Рафал». Стрічечка коштує 5 євро, тобто 536 до 540. Призи у нас різні, від пляшки віскі, паді до звичайних наших українських солодощів. Головне – прийняти участь у лотереї, цим самим допомогти нашій Україні, нашим українцям, воїнам, мирним людям, які зараз дуже потрібають і дуже потребують нашої допомоги. Гарного всім дня, насолоджуйтеся, всього всім найкращого. Дякую. Діточки, молодша група, ходімо зі мною до Яночки. Великоднє свято. Що воно символізує? Звісно, яке великоднє свято без крашанки і без Паски? І сьогодні пані Яна в Ірландії провела майстер-клас. Сьогодні ми з дітками робили спеціальні такі крашенки, писанки. Ми за допомогою техніки декупаж створили ось такі гарні яєчка. Діти дуже задоволені, яєчка вийшли гарні і красиві. Як ми їх створювали? На біле яйце ми приклеювали за допомогою яєчного білка різні картинки. І ось такі чудові яєчка получились. Добре. А чому, який саме колір потрібно розфарбовувати? І чому більше, наприклад, червоного, чи блакитного, чи жовто-блакитного, як у нас в Україні? Ну, жовто-блакитний колір діти вибирають завжди самі, бо це наша країна, Україна має такі кольори. А червоний колір – це колір самий важливий, і ми вибираємо його. Це головний колір для крашенки. Дякую. І в ці великодні свята що би побажали нашим українцям і, звісно, тим, хто прийшов на ваш майстер-клас? Хай це весняне сонечко принесе всім радість і нашій Україні, звичайно, перемоги. Дякую, пані Яночко. Ходімо, подивимося, що ви робите на майстер-класі. Українські традиції намагаються зберігати і в Ірландії. І на Великдень тут організували прекрасне свято. Розкажіть, як це вдалося вам? Дякую, пані Вікторія, дуже приємно. Так, Асоціація українців Ірландії вже друге організовує свято до Великодня. Ми щиросердечно раді вітати тут всіх. І раді, що багато діток зібралося різного віку, батьки. І що ми всі продовжуємо традиції нашого українського роду. Адже Воскресіння Христове – дуже велике свято. І свято світле, свято добра, радості. Через то люди об'єднуємося. Ми маємо плекати надію, віру, що в нашій державі це йде до того, що ми переможемо. І переможемо дуже швидко. Тобто це родинне свято, і сюди завітало дуже багато українських родин. А які майстер-класи ви
підготували. Так, ми маємо наше свято поділене на три частини. Перша частина це в нас дітки розподілені на писанкарство. Є петриківське писанкарство, є писанкарство поділені, дітки наклеюють білком на яєчка. Ось тому різноманітні писанкарство. Перша молодша група, вона в нас знаходиться на першому поверсі, на другому поверсі. У нас старші дітки, і з якими працюють дві майстрині: Наталочка і Анастасія. Ось потім у нас буде тур по екологічному центру. А після чого у нас буде концертна програма та оформлення великодніх кошечків до посвячення їх у церкві. Скажіть, а як родини дізнаються і приїжджають і знають, що український центр працює? Як ви організовуєте? Чого не вистачає, наприклад, для того? Я знаю, що багато людей хочуть дізнатися, де Пасха, де відбуваються Великодні свята. Як ви про це сповіщаєте українців? Ми сповіщаємо завчасно. Ось на завтра буде свята літургія в нашій церкві Lady of Consolidation. Вона буде в Дубліні. Сьогодні о 9 вечора буде свята літургія у місті Кавані. Ось, так як я вже сказала, це нас друге свято. Тобто минулого року ми також мали вже це свято і святкували разом, ділилися радістю, малювали писочки, діточки також гарно, радісно малювали, дарували радість один одному і святкували це свято разом. Ось тому це кажуть, ми тільки раді, що ми об'єднуємо українців і разом наближаємось до перемоги. Три дні не вмивалась, води не мала. Великодні традиції намагаються зберігати дуже багато українців. Звісно, це наші танці, це наша подоляночка. І зрозуміло, що якщо дітки починають змалечку, то далі вони вийдуть і виростуть справжніми гідними українцями. А можна мені теж? Встаю, подоляночка, устаю, мала. А дорослі. Дівча з краю, а Вікторе брала. Телеведуча наша. А що мені треба робити? Мама тележурналістка, пані Вікторія. А що треба робити? Мені присідати. Добре. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, до землі припала, тут вона сіла, до землі припала. Три дні не вмивала, голови не мала. Thank you.
шамам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Вже про майну прийшла нова весна, а спокою в душі трішки звикає, хай йому сподобається це, для того, щоб в нього було бажання ще виходити на сцену. Чудово, прекрасно. Я зараз хочу заспівати, тепер я, моя черга, я дочекалася, хочу заспівати для вас декілька українських пісень, які ви всі добре знаєте. Я думаю, що ви підспіваєте зі мною. Вже не вперше ми з вами співаємо, друзі. Я думаю, що багато хто тут є на нашому пікніку, вже співали разом зі мною. Поїхали. Знову
Дякую всім нам, всім тим, хто відчув щастя бути мамою, бабусею навіть. Ще одна чудова пісня, не пам'ятаю. Thank you.